Шановні краяни, вітаємо вас із світлим і радісним святом – Великоднем. Нехай світле свято Воскресіння Христового принесе любов та світло у ваші родини, щирість та добро у взаємини, а головне – здоров'я і мир. Нехай Господня ласка вас зігріває, а й ангел-охоронець закриває своїм великим, надійним крилом від усіх негод. Хай ваші серця наповнюються радістю, а великодні дзвони, духмяна Пасха, писанки принесуть у ваші оселі мир, злагоду, світлу радість. Нехай щастя в дім приходить з кожним світанком, а життя наповниться яскравими подіями, чесними друзями, позитивним настроєм і приємними відчуттями. Христос воскрес! А святковий настрій вам дарують дитячі творчі колективи з Винегородського міського будинку культури у театралізованій програмі «Великодні дзвони». На ранньому скоромному столі Великдень всіх нас на гостинну просить. Малює сонце полотно небес, і крашенку, як усмішку, підносить. Христос воскрес! Воістину воскрес! Весна – найпрекрасніша пора року. З її приходом оживає природа. Повертаються із далеких країв птахи, земля одягається в зелень, квітнуть сади, перегукуються пташиним співом гаї. Прийшла весна! Спасибі тобі, Боже, що з зимою розпрощались, що весни діждались. Ой, весно, весно, днем красна, що ти нам, весно, принесла? Принесла вам жита, принесла вам цвіту, у ваші таночки, щоб сплили віночки, радості у хату, великодні свята. Годі вам співати, досить жартувати. Треба про Великдень нам більше дізнатись. Згода? Згода! Згода! Ви знаєте, що остання перед Великоднем неділя називається вербною або квітною? Цього дня святять вербу. А чистий четвер – це день весняного очищення. Ще в досвіта, до схід сонця, селяни чистили в стайнях, прибирали в коморах. На подвір'ї, у хатах все мало бути чистим і виглядати по-святковому. А мені бабуся розповіла легенду про те, що в чистий четвер до схід сонця ворон носить з гнізда своїх дітей купати в річці. Хто покупається раніше від воронячих дітей, той буде здоровий протягом цілого року. Отож, хворі люди купалися бувало вночі, поки ворон дітей не купає, щоб очиститися від хвороби. Ось така легенда. Богданчику, поклич до нас свою бабусю, хай і нам щось цікаве розповість, а ми підготуємо місце для посиденьок і послухаємо, як дівчата про весну співають. Співай нам весняку,
Доброго дня, дорогенькі! О, які ж ви всі по весняному гарні! Бабусю, ви багато всього знаєте. Розкажіть нам про Великоднє свято, про писанки. Розкажіть про диво! Бабусю, а коли вперше почали розмальовувати яйця? Стародавні перекази забуваються, та я пам'ятаю одну легенду і вам її розповім. Була люта зима, птахи не встигли відлетіти у вирій, почали замерзати і гинути. Люди, шануючи птахів як божих створінь, що приносять весну і радість після холодної зими, позабирали всіх птиць, відігріли і тримали їх в хатах до тепла. Коли пригріло сонечко і прийшла весна, птахи вилетіли з домівок і полетіли у вирій. А відтіля повернулися і віддячили людям, принісши на крилах писанки і тепло. От з того часу і стали люди писати писанки. А моя бабуся розповідала ось таку легенду. Пречиста діва писала писанки цілу ніч, без місяця і без свічки. А рано понесла до Пилата, щоб викупити Ісуса Христа. Однак по дорозі дізналася, що Ісус уже вбитий, та й упала з горя, а писанки розкотилися по всьому світу. А мій дідусь розповідав таку історію. Ніс убогий чоловік яйця в кошику на базар продавати, а в цей час вели Ісуса Христа розпинати. Хрест був тяжкий, і Спаситель падав під його тягарем. Чоловікові стало жаль Ісуса. Він лишив свій кошик на дорозі, а сам пішов допомагати нести хрест Ісусові. Він ніс його аж до місця розп'яття. Коли ж чоловік повернувся до свого кошика, то побачив, що яйця обернулися на писанки та крашенки. З того часу і пішов звичай готувати писанки та крашенки на Великдень. Поширена серед українців ще й така оповідка. Минув третій день, як помер Христос на хресті. Його мати Марія все журиться, не їсть і не п'є нічого. Одна із жіночок, що приходили до Матері Божої, була бідна Ганна. У неділю вранці, коли всі раділи, що Христос воскрес, Ганна взяла кілька яєчок і пішла до Марії. «Маріє, ти знаєш, що твій син воскрес? Не сумуй, а радуйся!» «Знаю», – відповіла Марія, – «Христос воскрес!» «Я знаю, що було далі. Дозволь, будь ласка, я розповім!» Дівчина дала Марії свій подарунок – кошик з яєчками. Сльози радості потекли з Маріїних очей і впали на яєчка. І сталося диво, де впала сльоза, там зацвіли чудові квіточки, гарні метелики, ясні зірочки. Весь кошик засяяв кольорами веселки. Марія з радістю почала роздавати яскраві дарунки людям. «Радуйтеся!» – казала вона кожному. «Христос воскрес! Христос воскрес!» Яєчки закінчилися. І Марія з подякою віддала кошик. А дівчина, знову поглянувши на кошик, побачила, що він був повний гарних писанок. Тож кожному, кого зустрічала, вона дарувала писанку і промовляла: «Радуйтесь! Христос воскрес!» Так, за короткий час, усі люди в місті знали, що Христос воскрес. На пам'ять про це чудо писанки пишуть скрізь, де живуть українці – і в Україні, і поза Україною. Такі цікаві і чудові історії! Дякуємо вам, бабусю! Великодні свята тривають 3 дні. Молодь і діти грають в крашанки, у навбитки, котика, китка. У ці дні також існував звичай обливати один одного водою, аби чисті та здорові були. Не обходилося і без великодніх танців і співів, сміху та веселощів. Дівчата, хлопці, а давайте перевіримо себе на кмітливість. Це ж як?
Згадаємо, хто які знає приказки та прислів'я про вроду, розум наших дівчат та ставлення хлопців до них. Буде цікаво. Дівчина як овечка не скаже ні словечка. Отакої. Гарна дівчина, як у лузі калина. Що на умі, те й на язиці. Гарна дівка, хоч з лиця води напийся. Яка головонька, така й розмовонька. Від солодкого серця наїсися гіркого перцю. До роботи плачучи, а до танців скачучи. Господиня, три городи, одна диня. З перцем чи не з перцем, аби з добрим серцем. Спекла луця, що не їсть і цуця. У роботі ох, а їсть за трьох. Ох, який же ж ти розумний, Богдане. Ану ж відгадай мою загадочку. Кинь її в грядочку, нехай моя загадка лежить до весни. На городі молода пишні коси розплела. У зеленій хустині золоті хова зернинки. Кукурудза! І мою загадку відгадайте. Під одною шапкою 700 козаків. Мак! Хлопець Мартин похилився через тин, а дівчина Габка. Яка в тебе гарна шапка! Чи жовта китиця проти сонця світиться? Як прилетять горобці, буде тобі, як вівці від сірого вовка. Що це за примовка? Соняшник! Іде пані в золотім жупані, хоч жупан той латка на латці, та приймуть пані в кожній хатці. Цибуля! Ох, і гарні діти зібрались у цій хаті з Великоднем всіх вітати. Хай лунає нам з небес радісне Христос воскрес! Веселіться, люди світу, веселіться нині, зірка щастя хай засяє по всій Україні. Голос правди і любові усім чути із небес. Веселіться, люди нині, бо для нас Христос воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, по землі лунає Отець Божий із небес. Радість посилає. Веселіться, люди світу, веселіться нині. Даруй, Боже, щастя й долю нашій Україні.